Чернівцях вшанували пам'ять українського композитора та поета Володимира Івасюка, якого 18 травня 1979-го знайшли повішеним у Брюховицькому лісі поблизу Львова. У пам'ять про митця в обласному меморіальному музеї відкрили виставку творів сучасного живопису заслуженого художника України Андрія Холоменюка. Були на заході і наші журналісти. Будучи студентом, на мене дуже серйозно вплинула творчість Володимира Івасюка. Тим більше, що він спілкувався і з митцями-художниками, і з музикантами, і літераторами. Тому його образ, зараз можна казати про образ цієї людини, що він мав великий вплив на свідомість, на створення світогляду молодих людей. І я думаю, що і зараз воно працює на українців, молодих, його пісні і його творчість. А нині до 43-ї річниці з дня загибелі Володимира Івасюка у Чернівцях відкрили виставку творів сучасного живопису Андрія Холоменюка. Вона присвячується і дню народженню, і пам'яті Володі. І на цій виставці можна побачити 25 робіт, а 26-й портрет з постійної експозиції музею. Портрет, подарований художником 2019 року на 70-річчя композитора, портрет Володимира Івасюка. І також є зовсім нова робота, яка спеціально створена художником до сьогоднішнього її події. Це портрет мами Софії Вайни, дуже зворушливий, тендітний, як сама ця жінка. Тут представлені твори, які були близькі, можливо, по духу Володимиру Івасюку. Тут є якби такий центральний триптих, місце займає триптих, який створення пісні відіграє. Тобто починається з того, як починається задум пісні, як він потім утворюється в життя, і вже кінечний результат, ця гама, ця гармонія того всього. Якби таким чином було передано. Григорій Гайдеєк був знайомий з Івасюком. Каже, важливо, що творчість Володимира жива і сьогодні. Зайшов до нас педагогічне училище і чути, крім того, що сів він за рояль чи за фортепіано, і співаючи мелодії, які до сьогоднішнього дня, я думаю, що ще набагато десятиліть чи століть будуть лунати, і співали разом з Кузнєцовою пісню. Після того складалося так, що вже вам всім відомо, багато фестивалів, багато того. І відрадно, що на сьогоднішній день його музика, як і стала класичною музикою, і інструментальна музика, і вокальна музика. Подивитися виставку творів сучасного мистецтва всі охочі можуть в обласному меморіальному музеї Володимира Івасюка. Юлія Старанка, Віталіна Брябін, Андрій Миронеску, Теми дня, ТВА.